Вітаю! Минулого разу ми розібралися у правах дітей і підлітків. Сьогодні ж поговоримо про їхні обов'язки. Тож повернімося до нашої Каті. Оскільки їй 15 років, то за неї відповідальність несуть батьки. Законодавство каже, що до повноліття за дитину відповідають її батьки або опікуни. Також батьки мають утримувати своїх дітей до цього віку. Тому обов'язки Каті до 18 років це скоріше моральні зобов'язання перед родиною і школою. Проте, є такі певні правопорушення, за які вона може нести адміністративну та кримінальну відповідальність. Від народження й до 14 років за Катю повністю несли відповідальність батьки. Якось вона зачепила вазу в магазині декору, і та розбилася, відшкодовувати збитки довелося мамі з татом. Закон каже, що за шкоду, яку заподіяли особи до 14 років, несуть відповідальність їхні батьки, усиновлювачі, опікуни, навчальні, виховні та інші заклади. Виняток, якщо доведе те, що заподіяна шкода не провина дитини. Навіть нині, якщо Катя вчинить правопорушення у свої 15 років, за це теж понесуть відповідальність її батьки, бо так передбачає законодавство України стосовно неповнолітніх. Пригадаємо, це особи віком 16-18 років. Але відповідальність тут це штраф, і його покладають на законних представників. З наступного дня народження із 16 років Катя сама підлягатиме адміністративній відповідальності. Тобто, якщо вона, наприклад, порушить правила дорожнього руху і перейде дорогу там, де немає пішохідного переходу, то нестиме за це відповідальність особисто. Як саме? До неповнолітніх за адміністративні проступки можуть застосовувати заходи впливу або адміністративні стягнення. Що це таке? Наприклад, якщо Катя цькуватиме однокласника, на неї можуть накласти штраф, це адміністративне стягнення, та зобов'язати публічно перед ним вибачитися це захід впливу. На щастя, Катя так не робить. А от якщо Катя, наприклад, під дією алкоголю чіплятиметься та докучатиме іншим людям посеред вулиці і при цьому ігноруватиме поліціянтів, то її можуть навіть заарештувати. Закон стверджує, що за адміністративні правопорушення небезпечного характеру, які вимагають особливої реакції держави, неповнолітні підлягають адміністративній відповідальності, як і ми всі. Дрібне хуліганство та злісна непокора поліції це самі такі правопорушення. А отже, Катя з 16 років відповідатиме за них повноцінно. Водночас неповноліття пом'якшує відповідальність, адже підлітки ще не мають стійкої психіки і не завжди розуміють шкоду від своїх дій. Катя поки що не несе кримінальну відповідальність, тобто відповідальність за злочини, але з 16 років буде. Хоч за деякі злочини відповідальність настає вже з 14, вони спеціально вказані в законі. Серед таких злочинів умисне вбивство та тяжкі тілесні ушкодження, бандитизм, сексуальне насильство, крадіжки, хуліганство. За покликанням під відео ви можете переглянути весь список. Коли ми кажемо, що особа несе кримінальну відповідальність, це означає, що її можуть покарати. Якщо суд визнає її або його провину, покаранням за кримінальне правопорушення може бути грошовий штраф, громадські роботи це коли правопорушник прибирає вулиці або висаджує дерева в парку. Виправні роботи це коли правопорушник працює на своєму звичайному місці роботи, але відраховує частину доходу державі, Арешт, позбавлення волі на певний строк, тобто ув'язнення. До неповнолітніх можуть застосовувати додаткові покарання, позбавляти права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Наприклад, якщо підлітка піймали на крадіжці, то йому не дозволять влаштуватися охоронцем на склад чи в магазин. Отже, до 14 років відповідальність за всі проступки дитини несуть її батьки. З 14 років підлітків можуть карати за деякі кримінальні злочини, а з 16 років цей список розширюється і додається адміністративна відповідальність. З повноліттям Катя втратить статус дитини. Для неї настане повна дієздатність: дівчина отримає всі права дорослої людини разом з усіма обов'язками. Що ж, ніби з правами і обов'язками дітей та підлітків ми розібралися. Та як допомогти підліткам захищати свої права, переходьте до наступної лекції, де ми розберемо кейс із порушенням прав підлітків та з'ясуємо, як ви можете допомогти. До зустрічі!